Вітаю вас в ефірі телеканалу НТБ Новини. Мене звати Тетяна Сузанська, і зараз ви дізнаєтесь головні події дня. Сьогодні у випуску. Івачеві втопився рибалка. Сьогодні на пішохідному переході на Живова збили жінку. У Тернополі розповіли про міф. Незважаючи на плюсову температуру та відлигу, любителі зимової риболовлі часто нехтують усіма застереженнями і виходять на вже тонку кригу водойм. Сьогодні така риболовля завершилася трагедією. Сьогодні, 2 лютого, у селі Івачів-Горішній Тернопільського району втопився рибалка. Чоловік віком орієнтовно 50-60 років із спорядженням для зимової риболовлі вийшов на кригу і провалився. Його намагалися врятувати свідки події. На жаль, їм це не вдалося, вони викликали рятувальників. Прибувши на місце події, черговий караул 3-ї державно-пожежної рятувальної частини за допомогою рятувального човна дістався до місця провалу, підняв потерпілого та доставив його до берега. Рятувальники проводили реанімаційні заходи до прибуття карети швидкої медичної допомоги. Однак медики, які прибули на місце, констатували смерть. Хочеться ще раз звернутися до мешканців області з проханням не виходити на кригу, дотримуватись правил безпечної поведінки. Пам'ятайте, що безглуздий ризик може коштувати вам життя. З початку року на водоймах вже загинуло 4 особи. На першу сесію в цьому році зібралися тернопільські депутати. Серед іншого дали згоду на підписання договору лізингу, аби придбати 40 автобусів, та підтримали залучення кредиту на купівлю сучасного вуличного освітлення. 22-га по рахунку, перша в цьому році. На сесію зібралися депутати міської ради. Насамперед вирішили, у Тернополі під час урочистих заходів поруч з державним прапором України підніматимуть і червоно-чорний. Це відповідь на прийнятий польським сеймом закон про заборону пропаганди так званої бандерівської ідеології. Хочу наголосити на тому, що Тернопіль має прекрасні, добрі стосунки з багатьма містами-партнерами в Польщі. У нас добрі стосунки між нашими комунальними підприємствами, спортивними установами, культурними установами, науковими, освітніми і так далі. Так? Але це не дає права полякам поплюжити чи знущатися над нашою історією. Я сподіваюся, що все-таки наша дипломатія українська зробить відповідні кроки і дасть достойну відповідь. І це буде відповідь нашу, то, що може зробити свої компетенції для того, щоб підтримати свою славну історію. Також депутати взялися за питання про звернення підприємців по ринку Аляска. Про ситуацію, яка виникла на ринку, ми розповідали раніше у випусках новин. Аби її вивчити та знайти порозуміння між підприємцями та товариством «Тернопільський міський ринок», працювала відповідна комісія. Підприємці вважали і вважають, що ТОВ «Тернопільський міський ринок», ті роботи, які вони здійснюють, здійснюють з порушенням чинного законодавства. І друга позиція, що вони просять і пропонують, щоб ТОВ «Тернопільський міський ринок» частину земельної ділянки віддав для того, щоб вони могли здійснювати свою діяльність. Позиція ринку наступна. Уся документація відповідає чинному законодавству. Ми здійснюємо свою діяльність згідно законодавства. Питання викликало жваве обговорення у сесійній залі. Зрештою, рішення, яке підтримали, таке. Перше. Звіт про роботу комісії Ібрагімова взяти до відома. Пункт другий. Надати дозвіл, правильна назва проміння, на розміщення об'єктів торгівлі з метою здійснення торгівлі підприємців з ринку Аляска. Пункт третій. Рекомендувати управлінню містобудування земельних ресурсів здійснити перевірку цільового використання землі, яку зараз є в товариства «Тернопільський ринок». І пункт четвертий – рекомендувати товариству «Тернопільський ринок» укласти угоди на пільгових цінах про розміщення підприємців, які виявляють бажання здійснити торгівлю після проведення реконструкції даного ринку. Також міські обранці дали згоду на підписання договору лізингу, аби придбати 40 автобусів для створення єдиної комунальної транспортної компанії. Мова йде про те, що це будуть придбані автобуси вже в низькополі, які відповідають всім сучасним вимогам, для того, щоб ми в першу чергу виставляли їх на ті маршрути, де є найбільша проблема з маршрутами, і поетапно змінювали приватний автотранспорт на сучасний комунальний транспорт. Крім того, депутати підтримали рішення про залучення кредиту на придбання нового вуличного освітлення. Ртутні лампи на сьогоднішній день з точки зору технічної, вони і морально, і технічно вже не відповідають можливостям забезпечення
освітлення міста. Споживання електроенергії таких ламп майже в 10 разів більше, ніж відповідно до люмінів на ватт ламп світодіодних. І одночасно ртутні лампи під час утилізації забруднюють навколишнє середовище, потребують спеціальних умов утилізації. Замінити ртутні лампи на світлодіодні мають намір протягом цього року. За перший місяць 2018-го тернопільські патрульні зафіксували 83 аварії, у яких постраждали 16 осіб, серед них і 5 пішоходів. Сьогодні на пішохідному переході під колеса авто потрапила 53-річна тернополянка. Сьогодні вранці на нерегульованому пішохідному переході на вулиці Живова трапилася аварія. 49-річний водій автомобіля ВАЗ збив 53-річну жінку. Жінку із травмою плеча доправлено до травмпункту. На місце події виїжджали патрульні, також викликали слідчо-оперативну групу. За попередніми даними, водій був тверезим. Усі обставини даної аварії з'ясовує слідчий. Спочатку 2018-го, за даними патрульної поліції, постраждали 5 пішоходів. На щастя, залишилися живі. А от аварія, що трапилася в останній місяць минулого року, забрала життя молодої дівчини. Нагадаємо, 5 грудня на нерегульованому пішохідному переході на проспекті Степана Бандери водій буса марки «Мерседес» збив Марту Зінчук. За добу 21-річна дівчина, отримавши важку черепно-мозкову травму, померла у лікарні. Досудове розслідування вже завершено, кримінальне провадження направлено в суд. Винуватцю ДТП інкримінують відповідальність за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Водієві загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Вчора депутати обласної ради повідомили про підозру. Слідчі встановили, Олександр Башта умисно і, діючи з явною неповагою до патрульних, погрожував їм і завдав тілесних ушкоджень. Підозрюваний ж впевнений, у суді його провину не доведуть. Резонансний інцидент між патрульними поліцейськими і депутатом обласної ради Олександром Баштою трапився 21 листопада минулого року. Вчора, 1 лютого, прокурор області В'ячеслав Перч повідомив депутату про підозру. У скоєнні злочину за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України – це погроза насильством, умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу побоїв, легких тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням ним цим працівником службових обов'язків. Протягом 2 місяців місцеві правоохоронці намагалися з'ясувати, хто ж винен. Слідством встановлено, що 21 листопада 2017 року депутат обласної ради, діючи умисно, з явною неповагою до працівників правоохоронного органу у зв'язку з виконанням ними своїх службових обов'язків, погрожував нанесенням побоїв і завдав тілесних ушкоджень двом патрульним поліції. Серед них жінка-інспектор управління патрульної поліції в місті Тернополі. Ти не подобався, пам'ятаєш? Описана сторона, яка вигідна їм, що нібито я от такий наглий, побив поліцейських, накинувся, побив. Не висвітлюється, скажімо так, об'єктивна сторона. Ну, я розумію, вони мусять так подати, тому що їм треба захищатися, їм треба якось відбілити свій мундір. От. А то, що вони просто перевищили свої повноваження, та й взагалі не змогли знайти комунікації з людиною, перше, то, що на візку, і друге, то, що депутат. Зараз Олександр Башта хоче ознайомитись із матеріалами справи і впевнений, питань у нього виникне чимало. Зразу побачив, вони не хочуть висвітлювати застосування спецзасобів проти мене у вигляді слізогінного газу там, чи перцевого газу. От, вони будуть намагатися це як можна більше, скажімо так, згладити, а по можливості взагалі не акцентувати. І за цього все і сталося. І оце от натяк, що я там жінку побив поліцейську. Це був захист після того, як вона застосувала безпідставно проти мене цей сльозогінний газ. Депутат продовжує, після інциденту він також подав скаргу на патрульних. Воно ще той же знаходиться в міському слідчому відділі і, по ідеї, має прийти якийсь момент, теж після збору інформації, коли
ну, таку саму повідомлення про мають вручити тим поліцейським, бо вони перевищили свої службові обов'язки. Я чекаю. Санкція статті інкримінованої депутату передбачає покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Підозрюваний впевнений, у суді зможе довести, що він не винен. Міф – це фільм про історію життя Василя Сліпака. Українця, який був солістом Паризької національної опери та учасником бойових дій на сході України, де й загинув у 2016 році. Тернопіль – шосте місто в Україні, в якому влаштували допрем'єрний показ стрічки про героя. Документальний фільм із вплетенням анімації під назвою «Міф» вчора вперше продемонстрували у Тернополі. Стрічка розповідає про життя Василя Сліпака, оперного співака із світовим іменем, який загинув, будучи учасником АТО. Історію про нього до та під час війни вивели на екрани режисери Леонід Кантер та Іван Ясній. Творча група над фільмом працювала більше року. Іван Ясній зізнається, до початку цієї роботи про Василя Сліпака не знали практично нічого. Ми поїхали зразу на фронт, відзняли і на фронт, у Львів, в Париж, їздили, знімали якийсь час. І з того моменту от виникла ще ідея поєднати, щоб фільм вийшов цікавіше, поєднати декілька жанрів, ліній таких. Ми запросили відомого Юрка Журавля як аніматора, художника долучитися і зробити такі анімацію до фільму. Я хочу сказати, що робота над цим фільмом була і прекрасною, і страшною, бо матеріал, з якого складений цей фільм, це все поєднувалося Василеві, його талант беззаперечний, його щирість, доброта, вміння кохати. З цим було приємно мати справу. Це прекрасні музичні фрагменти, виконання. Але інша частина – це війна, і там було страшне відео, справжнє відео бою. Василь Сліпак 19 років прожив у Франції. Попри це, був активним учасником Революції Гідності, а потім добровольцем пішов на війну. Міф був його позивним, який він сам собі обрав, чому також розповідають у стрічці. Анімація, кажуть творці фільму, допомагає у сприйнятті. Тут це паралельна сюжетна лінія про казкового персонажа Джельсиміно, який має дуже схожу історію, як Василь Сліпак. Він попадає в країну, країну брехунів, де править нею король, який був піратом. І він всім заборонив говорити правду, і називати правду правдою. І насправді всі на правду говорили, що це брехня, брехня – це правда. Але туди прийшов Джельсаміно, який мав дуже високий голос, який міг розрушити будь-що. Юрій Журавель, український музикант і карикатурист, який намалював всю анімацію для міфу, каже, це була надзвичайно важка робота і водночас дуже вагома та приємна. От Іван говорить, що можна терпіти, коли люди жують під твій фільм. То, от, наприклад, коли, не дай Бог, під час перегляду мультфільму, коли в кожну секунду вкладено 24 кадри кропіткої роботи, і в цей час хтось там нахилиться за попкорном, так, і пропустить там, наприклад, більшу частину твоєї роботи, то хочеться сказати, дивіться рази там, і не дай Бог, якщо ти пропустиш ту секунду, в яку я вклав там другу, третю ніч. Робота іноді була просто пекельна, але разом з тим, ну, приємнішої роботи з мультиками ще не було. Презентувати фільм у Тернополі приїхав і рідний брат Василя Орест. Він, до речі, закінчив місцеву медичну академію. І Василь сюди до мене приїжджав часто, коли приїжджав з Франції, бував тут, знав багатьох людей. Родина також по батьковій лінії, вся з Тернополі, багато родичів тут є. Тому це така дуже спеціальний показ і дуже спеціальна подія для мене. І перше, що це є, це, знаєте, велика біль, яка не зникає, тільки наростає. Проблема, яку ненав'язливо піднімають у фільмі – ціна життя. Не лише Василя, а й всіх тих, кому довелося стати бійцями. Щодо того, чи вдалося передати у фільмі головного героя справжнім, то його брат каже так. Знаєте, хлопцям вдалося і з допомогою анімації, з допомогою різних прийомів художніх, вони, ну, я комфортно дивлюся цей фільм, мене немає ні одної сцени, з чим я би не був згоден. В годину важко передати життя одної людини, і ще такої, ну, скажімо, багатогранно, якою був Василь. Але от такий перший зріз, він вийшов дуже професійним. Побачити фільм у всеукраїнському прокаті можна буде з 8 лютого.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі НТБ. Бережіть себе!